ця акція допомагає розповісти дітям про правила дорожнього руху, що потрібно користувати світловідображаючими елементами на одязі, на велосипедах, на рюкзачку, на курточках, бо зараз вже раніше темніє, і тому їх дуже погано видно. Ми сьогодні поговоримо про це. Дітям розповіли про правила дорожнього руху, запитали, що вже знають школярі. Показали роботу поліцейського під час регулювання дорожнього руху. Увага! Я розвертаюся. Знову дорожнього руху в сторону. Дітям роздали світовідбиваючі наліпки, які в темряві видно на відстані 150 метрів, та інформаційні листівки з правилами дорожнього руху. На дорозі треба поводитися обережно, не бігати на червоне світло, а то машина може тебе раптово збити. І тому треба ходити завжди з дорослими і по пішохідному переході, і завжди на зелене світло. Я знаю, що треба переходити на зелений колір. Коли загорить жовтий, треба чекати, поки загориться зелений. На червоне світло треба стояти. Можна переходити тільки по світлофору або по зебрі. Патрульна поліція проведе такі зустрічі ще у двох миколаївських школах. Всеукраїнська акція «Я бачу, мене бачать» відбувається в рамках іншої «Від серця до серця». Проводять її спільно з представниками патрульної поліції. Згідно з статистики патрульної поліції, здається, десь 14 діток за перший квартал 2016 року вже загинули, і більше півтисячі діток вони постраждали. От лише така дуже жахлива статистика, і тому ми вирішили провести таку акцію, щоб діткам ми могли роздати ось такі світовідбивачі, щоб вони наклеїли собі, щоб їх було видно, і пам'ятку взагалі, як треба поводитися на дорозі, що треба робити. Акцію «Я бачу, мене бачать» у загальноосвітніх школах України проводять з 2015 року. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.